обід і оголошуємо перерву до 15-ї години. До 15-ї години прикладаємо всіх зусиль для того, щоб запросити депутатів Тернопільської обласної ради на 15-ту годину в сесійний зал. Паралельно працюється над тим, що було озвучено, щоб працювала комісія ТВК. І в 15-й годині ми повинні разом запрацювати. Сесія Тернопільської обласної ради і територіальна виборча комісія. Прошу поставитись серйозно до даного питання і до зустрічі о 15-й годині. Дякую.